Ну от йдемо ми на благовістя. О. Це наша література, да. Знаємо, що це ми не напрасно робимо. Так сказав Ісус Христос, щоб так робили апостоли. І ми будемо слідувати за словами нашого Ісуса Христа, Спаса нашого. Хай благословить вас всіх Бог. Грешник, у нас є кристально чистих людей. І кожен з нас, якщо положить руку на серце, чесно себе признається своїх каких-то таких мислях, ще чим-то. Я думаю, кожному є чим каятися. Но помни то, що Бог тебе любить, дорога душа. Настолько сильно полюбил нас, свое творение, что Он пошел на крест за нас, оставил славу небес, пришел сюда, на эту грешную землю, чтобы спасти нас. Записано в этой святой книге. В ней написано, что «Ибо так возлюбил Бог мир, мир — это нас, людей, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, не отправился в муки ада, но имел жизнь вечную». Нам только потрібно поверить Ісуса Христа, Сина Божого, прийняти Його в своє серце через покаяння, бо Він за нас помер на Христі, третього дня воскрес. Є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імені Його проповідували спокаяння і прощення гріхів між народів усіх. Господь Ісус, Він помер на Христі, щоб ми з вами були прощені. Щоб кожна людина, яка прийде до Бога, попросить в Нього прощення, яка буде сповідувати свої гріхи, Бог мав повне право її простити. Повірю в Господа Ісуса Христа.